чого почати? Зараз. Ага. Зараз почну. Я так приготувалася. Приїхала з магазину, накрасилася. І зараз почну знімати відео про... про те, що їдять водії, ну, безпосередньо я. Що я їм? Що я собі купила? І скільки на це коштів потратила, зараз гляну. Чеки. Чеки я зберегти. Так. Один чек і... Ні, це не теж. Це старі чеки. Добре. Зараз почну. Почну. Привіт! Хочу розказати, показати покупки, які я роблю кожного тижня. Зараз гляну, чи воно видно, нормально буде. О, файно, класно. Так, так можна ще. О. Значить... Всім привіт, доброго дня. Перед вихідними я завжди їжджу в магазин, купую продукти на тиждень, щоб мені вистачило на тиждень. Я зараз хочу розказати і показати, як я харчуюся. Свій раціон я такий маю згідно здоров'я, щоб завжди було це здоровим, щоб не було тяжко на шлунок, тому що робота в основному сидіти треба, і тому я стараюся звертати на це увагу. Так, зараз я вам покажу, що я купила. Значить, стандартний мій чек на тиждень складає 50 євро, ну плюс-мінус 5 євро в одну або в іншу сторону. Значить, якщо щось там екстра я хочу купити, то ця сума збільшується. Наприклад, я сьогодні була в двох магазинах, і я в одному купила цю цілу торбу і плюс це все купила на 56 євро 19 копійок, в другому на 9,89 на 10 євро. Ось 56, ну і 9,89, це 66 євро. Така сума вийшла із-за того, що я планую готувати борщ, тому я купляла м'ясо, і плюс у мене такі екстра витрати вийшли, це сезонова клубніка, полуниця. Просто прекрасно. Це вже німецька, вирощена на полі. Тому я по акції купила одразу дві упаковки. І що ще купила? Я шпаргу купила. Тому що зараз сезон шпарги. І я, ну, в сезон завжди треба купувати продукти в сезон. Значить, приступимо. Що я купила? З одного магазину я зараз покажу. Це помідори. Вони коштували 89 центів по акції. Клубніка коштувала, тут 500 грам, коштувала євро 59. За кілограм я заплатила 3 євро. Це нормальна ціна, судячи з того, що в Австрії я приїжджала біля поля, то там кошик 2,5 кілограма 17 євро коштував. І вона не була така запашна і так далі. Тобто це нормальна ціна. Клубніка. Так. Помідори, черрі. Я завжди купую черрі, тому що вони не такі дерев'яні, як такі, ну, як звичні червоні помідори. А черрі завжди такі мають трохи солодкуватий запах і аромат помідора. Тому черрі відкладаю. Потім зелень в горщику. Петрушка, тому що я половину використаю, половину залишиться, і мені буде якась до салата там чи до ще чогось. Потім. Що я купила? Ага. На тиждень я купую собі авокадо хас. Вони так називаються. Авокадо хас, ну щось типу такого. Я завжди беру тверді,
взагалі такі тверді, бо вони в мене лежать у мене цілий тиждень. Ну якби я 7 штук купую, євро 50 чи євро 40 коштує один, і я купую 7 штук на кожен день. О, для них навіть я приготувала кошечок, тому що їм не можна в пакеті лежати, вони так псуються, а класно дозрівають вони або в папері, або в кошику такому. Я їх складаю собі в кошечок. Кожного ранку я з кавою, як роблю собі каву, то я з'їдаю одне авокадо. Кулечки використовую як мусорні пакети, їх не викидаю. Так, ну все, я тут складаю таку нішу, авокадо я не кладу в цей. Це теж складаю в нішу. Потім покажу, як вона тут виглядає, ця ніша. Так. Те, що я обов'язково купую кожного тижня, це яйця, щоб робити омлет зранку. Дві упаковки на тиждень вистачає, по 3, по 4 яйця я роблю собі омлет. Я теж тут складаю, в нішу, в холодильник не кладу. Далі, ну і обов'язково це матіас холандіше, голландська риба ця. Це я складу в холодильник. Зелень теж до борщу. Ага, уксус. Я купила уксус для того, щоб протерти холодильника. Я хотіла протерти холодильника, бо мені не дуже його таким, мені сподобався свіжим, його здав минулий водій, який працював на цій машині. Тому я вирішила купити уксус і просто протерти собі всередині для того, щоб там все було. І омила все. Але в кінці я завжди протирала уксусом, тому я це зроблю. У мене холодильник майже пустий. Одна тільки вкусняшка. І він чистий, тільки тут витру просто уксусом. Щоб все було тіп-топ. Значить, так. Це хай буде. Тушонки остаток. Це в мене рибка до холодильнику йде на завтра. Уксус залишається десь його. Потім. Так, що ще я беру? Я беру 4 моцарелли. Моцарелла. Така. Моцарелла. Теж саме дуже класно її їсти. Собі закладаю. Холодильник. Потім сок виноградний. Сок виноградний. І демі. Обов'язково чіпси голландські. Якщо ви не їли голландські чіпси, то ви не знаєте, що таке чіпси. Вони зроблені з справжньої картоплі. З якоїсь там смісі, яка... пюре, там, і воно потім робиться... Роблять з неї чіпси. Ні, це справжні шматки картоплі. Найсмачніше, що може бути, вночі її може там перекусити. Ага. І моє здорове харчування – це смузі. Я взяла 4 різних види смузі. Зараз розкажу, для чого я їх взяла. Це смузі з ягодами, це смузі моє любиме з манго. Це смузі теж з манго, я люблю дуже з манго. І тут смузі з яблуком, там, ну, тут дуже різні ці. Я смузі беру, тому що, зараз покажу, що в мене є. У мене є сімена чиа, і я цими смузі заливаю ці сімена, і виходить супер корисний десерт. Вона містить багато білка, омега-3 кислот. І я заливаю собі так повну кружку, заливаю цих сіменов соком. Вона настається і виходить дуже смачна така кашка. Соки я одразу ставлю в холодильник, тому що вони... Ну, не як соки, вони без консервантів, і вони мусять стояти в холодильнику. Добре. Без них, без
цього я теж не можу обійтися. Потім, ну, шпаргу я купила, тому що завтра в мене вихідний, я собі її просто відварю, полію оливковою олією і такий буде, така буде їжа білкова. Потім банани. Я теж їх достаю з пакетів. Не мокрі стають. Банани. Банани і кладу тут, у мене така коробка спеціально для фруктів. Банани, зелені яблука. Зелені яблука, кислі. Теж мої улюблені. Я беру 6 штук теж на тиждень. 6 штук на тиждень. Їх теж багато не з'їстиш. По одному яблуку в день. Пасата. Це така з базиліком. Це до борщу буде. Замість томатної пасти. Потім замість хлібу я купую кнекерброд. Їм таку, таке, як би сказати, що в мене є сік журавлини. Я його розбавляю з водою і п'ю як журавлини сік і сік гранатовий. Потім що я тут купила? Ага, потім я ще купила такі натуральні без цукру, такі цукерочки желатинові, я їх тут завжди собі ставлю. Ставлю тут і їм, коли вночі хочеться спати. Або хочеться просто чогось. Так, це сир. Ага, паприка. Така запашна. Звичайна солодка паприка, просто в такому вигляді вона... Вона має більш виражений аромат, ніж ця, як штучна. Потім думаю, я сладкість. Я купила кукурузу сьогодні. Щось сьогодні в всіх супермаркетах продавалась кукуруза. Я її дуже люблю. Це треба буде зараз зварити. Зараз зварити. А потім набір перців. Набір перців. Це теж, бо в мене не було. Тут такі нарізки, таке, щоб бутерброд робити. Це холодильник, так. А і цибуля. У мене таке було цибулі, забула шварити, і не було цибулі. Добре. Все, так. Покупка. Це все, що я розклала, показала це на 56 євро. Тепер з іншого магазину. Сметана до борщу. Сметана. Так. Капустина одна конусообразна до борщу. І м'ясо. Я купувала ребра. За м'ясо я заплатила майже за кілограм, 964 грами, 6,26. 6,50 кілограм коштує, але це ребра. Ціна їхня, ну, чомусь висока. Так що буде борщик з ребрами. Все. А, це зелень. Укроп. Укроп, петрушка окремо, укроп окремо. Це зелень окремо. Добре. Ну і все, ага. Ну і тут що в мене ще було таке? Бурячки. Червоні, тяжко їх, кстати, знайти. Не відварені, а такі звичайні червоні, їх тяжко знайти. Їхня ціна 2 євро за кілограм. Ціна бурячків червоних. І що мені тут ще? А, це мені сьогодні акція якась була в супермаркеті, Парадон так роздавали. Зубну пасту. То я взяла зубну пасту. Ну і все. В ітогі потрачено 66 євро. Закуплено все, що потрібно на тиждень. Плюс екстра, те, що я купила не по плану, те, що я там клубніка і кукуруза.
чіпси. Чіпси я рідко, звісно, купила, але я їх люблю, бо вони справді з картоплі. В Нідерландах, щоб зробили щось не з картоплі, а штучного порошку, то немає. Справді шматки картоплі і так далі, навіть можу показати вам. Просто картоплина. Коли я щось не використовую і не їм, то я, щоб воно не вивітрювалось, так запаковую. Все. Так, це треба зараз з'їсти, це покласти до фруктів, це до овочів. Це треба з'їсти зараз, так. Добре, зараз покажу, як тут воно все виглядає. Так, переверну камеру. Так, тут виглядає моє таке місце для овочів, фруктів. Тут така коробка в мене. Коробка, паприка, капуста. Яйця, і там внизу в кошечку авокадо. Тут авокадо собі лежить. Все, там вода, там чайник, там вода, там овочі. Все я тут складаю, тут завжди як їдеш прохолодно. Тут кришка закривається. Ну і холодильник. Холодильник відкривається, і тут в холодильнику м'ясо для борща. Моцарелла, смузі, нарізка, сир і кола. Так, тут виглядає моє таке місце для овочів, фруктів. Тут така коробка в мене. Коробка, паприка, капуста, яйця. І там внизу в кошечку авокадо. Тут авокадо собі лежить. Все, там вода, там чайник, там вода, там овочі. Все я тут складаю, тут завжди як їдеш прохолодно. Тут кришка закривається. Ну і холодильник. Холодильник відкривається, і тут в холодильнику м'ясо для борща, моцарелла, смузі, нарізка, сир і кола. Вип'ю коли. Добре, вип'ю коли, потім з'їм клубніку, бо вона вже тає. Ні, не, ну поставлю її в холодильник, щоб вона була, щоб вона охолола і була холодненька така. Хай поки що стоїть. Все. Все, тут у мене це, так, так. Ну і все. Виключити. Добре. Ну, на цьому все. Можна сказати. Можна сказати, на цьому все. Починається вихідний у всіх. Моя камера стоїть. Добре. Ну, все. Головне для водія – це харчуватися здоровою їжею. Не їсти фастфуди, хоча я люблю дуже Макдональдси, але кажу ні солодкому, ні смаженому, тільки єдине, що омлет я собі роблю там щоранку, якщо там виходить так, що треба їсти зранку. Якщо виходить так, що працюю вночі, то взагалі якось так все змішано виходить, не вдається так в режимі, якось воно так перекручується доба. Що ще хочу сказати? Ну, я, звичайно, люблю солодке, люблю торти, але я вирішила від цього відмовитися. Можна знайти альтернативу, можна знайти щось такого більш-менш, ну, більш-менш здоровішого, ніж там їсти торти і так далі. А я їх люблю так дуже. Так що, і активність. Активність повинна бути завжди. Активність – це найважливіша
така засада здорового життя, активність і правильне харчування. Дякую за увагу.